Історія виникнення Приморська тісно пов'язана з нагайцями, які заселяли ці місця з кінця 13 віку. В 1799 році частину земель на березі Азовського моря отримав козачий генерал, перший граф з козаків Федор Петрович Денисов. Через рік він дарує ці землі своєму онуку, графу Василю Орлову-Денисову, і вже граф Орлов-Денисов переселяє сюди декілька сімей кріпаків зі своїх рязанських маєтків. Вони засновують в 1800 році село Обіточне. Село швидко розвивається, росте. Саме сюди переніс управління по справам нагайців начальник нагайців граф де Мезон. Він звертався до керівництва губернії з проханням про заснування міста. І 18 січня 1821 року імператор Олександр І підписав височайший указ, який зазначав: «Город Ногайск учредить на том месте, где селище Обиточное при реке сего имени, впадающей в Азовское море». Через рік губернський архітектор розробив план забудови Ногайська. В березні 1825 року в Ногайську налічувалося 34 будинки, в яких мешкало 298 чоловік. Населення поповнювалося мешканцями сусідніх Полтавщини, Херсонщини. Тут осідали біглі кріпаки з різних районів України і Росії. Потягнулися на місцеві простори вірменські і грецькі купці, польські, німецькі, єврейські колоністи. В кінці 1860-х років нагайці покинули Приазов'я. Місто Ногайськ позбулося статусу адміністративного центру нагайців і залишилося заштатним містом Таврійської губернії. В середині 19 віку тут налічувалося більше 2700 мешканців. Працювало 4 цегляних і черепичних і один невеличкий свічний завод, хлібопекарні, кустарні майстерні по виробленню ковбаси, карамелі, печива, пива, майстерні по пошиву взуття і одягу і 4 вітряних млина. З кінця 19 віку в Ногайську діяли поштово-телеграфна контора, судно-заощаджувальне товариство, товариство взаємного кредиту, ветеринарна амбулаторія. На кошти земства утримувалося ремісниче, 2 народних, чоловіче двокласне, церковно-приходське жіноче і лютеранське училище. В 1896 році міським головою була обрана Костянтина Євстафійовича з Вороно. З його ім'ям пов'язана велика робота по благоустрою міста. В цей період споруджується артезіанський колодязь, з'являється міський сад, пристань, м'ясні ряди. Відкрилась 5-класна жіноча прогімназія і початкове жіноче училище. В 1913 році прибутки до міської казни склали більше як 200 тисяч карбованців. З них на потреби міста було використано біля 180 тисяч карбованців. На місці сучасного міського парку в 2 ряди розмістилися магазини і торгівельні лавки. На початок ХХ століття населення Ногайська налічувало 5638 чоловік, які належали до більш 10 національностей. Найбільш великі національні групи мали свої релігійні конфесії і культові споруди. В місті діяли 2 православних храма – церква Успіння Пресвятої Богородиці і церква Святого Марка, як що казали, Свято-Покровська церква. В народі її ще називали Карапеївською за досить цікаву історію виникнення. В 1908 році поряд з містом лікар Вінклер облаштував невеличку грязі-лікарню. Грязі черпали в околишніх ліманах. На узбережжя пацієнтів доставляли на конях. Між містом і грязі-лікарнею курсувала лінійка. Але місцевий курорт не приносив гарного прибутку, тому після пожежі його не відновили. Культурне життя Ногайська замітно активізувалося на початку ХХ віку. В 1908 році відкриваються купецький клуб, приватний театр Ангеловського, кінематограф Міроненко, фотографія Зіньковського.
На березі Обіточної в міському саду обладнали пристань для прогулкових лодок. По вихідним дням на естраді саду грав духовий оркестр ремісничого училища. В 1900 році на кошти земства відкрили жіноче училище, реорганізоване 4 роки по тому в жіночу гімназію. З 1904-1905 учбового року почало працювати реальне училище для хлопчиків. Медичне обслуговування городян здійснювала невелика амбулаторія, відкрита на кошти земства в 1876 році. 17 серпня 1880 року на посаду земського лікаря призначили випускника медичного факультету Київського університету Василя Миколайовича Фоміна. З перших шляхів роботи лікар Василь Миколайович зайнявся благоустроєм нового приміщення лікарні на 30 місць і підготовкою медперсонала. На протязі послідуючих 40 років лікар вів прийом по всім хворобам, оперував. По околицям міста постилалися поля поміщиків Меркулова і Глебової. В місті було багато складів для зберігання зерна, діяли великі торгівельні компанії Дрейфусів, купців Шашкіна, Петрова, Гуревича. Хліб відправляли в Бердянськ по морю. Для цього через село Обіточне була вимощена бруківка і зроблений спуск на берег моря. На літо будувалась тимчасова дерев'яна пристань, до якої пришвартовувалася біржа. Ось таким був наш Ногайськ перед початком буремних подій 1917 року.